Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» найближчі 20 хвилин. Аби попередити масові захворювання, у деяких регіонах України планують скасувати масові заходи та закрити навчальні заклади. У Дніпрі рятують 12-річного хлопчика, який потрапив у ДТП в Нікополі. Для нього в обласній станції переливання крові сьогодні здавали плазму. Великі мани замість маршруток. У Дніпрі автобуси великої міськості вийшли на черговий маршрут – 62-й. Викрадена картина на реставрації у столиці. Полотно Михайла Паніна, яке зникло під час Другої світової, скоро повернеться до Дніпровського художнього музею. Про це та інше більш детально. Карантин завершився. Люди роз'їхалися по домівках. У Нових Санжарах добіг кінця 14-денний карантин. В жодного з евакуйованих з Китаю коронавірусу не знайшли. Однак в Україні зафіксували один випадок коронавірусної інфекції. Недужий чернівчанин перебуває в ізоляції під наглядом медиків та отримує необхідне лікування. Крім того, ще близько 10 зразків з підозрою на коронавірус зараз досліджують в лабораторії Центру громадського здоров'я. Щоб попередити поширення захворювання, в деяких регіонах України планують скасувати масові заходи та закрити навчальні заклади. Про це повідомив сьогодні на Полтавщині заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Найближчим часом ми, на жаль, будемо вимушені вводити обмежувальні протиепідемічні заходи. Ми будемо забороняти проведення масових заходів, конференцій, спортивних заходів. Закриватимемо тимчасово на школи на обмежувальні протиепідемічні заходи. Будемо розрив навчальних процесів для того, щоб зменшити масові скупчення людей, оскільки всі ми знаємо, що вірус передається повітряно-крапельним шляхом і треба як мінімум за 1,5-2 метри знаходитись від людини для того, щоб не інфікуватися. За два місяці 2020-го швидкі області зробили майже 140 тисяч виїздів за викликами. Найчастіше до пацієнтів із підвищеним тиском. Чимало викликів було до місць ДТП та пожеж. Повідомив директор Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги Раді Шевченко. На Дніпропетровщині 280 бригад екстреної медичної допомоги. У Дніпрі рятують 12-річного хлопчика, який потрапив у ДТП в Нікополі. Він наразі в обласній дитячій лікарні. Аби його швидше одужав, в обласній станції переливання крові сьогодні здавали плазму. Аби підтримати маленького земляка, з Нікополя приїхав цілий автобус. Деталі у наступному сюжеті. Сьогодні в обласній станції переливання крові людно. Тут здають плазму для 12-річного нікопольчанина, який потрапив у ДТП наприкінці грудня. У ролі донора і Андрій. Каже, це його перший досвід. Звісно, все для мене – це новинка. Але я розумію, для чого я здаю і для кого я здаю. Я здаю для маленького Єгорки. Єгор на велосипеді вскочив у яму та опинився під колесами мікроавтобусу. У важкому стані хлопчика доправили до обласної дитячої лікарні. Позаду вже кілька складних операцій. На даний момент вже дитину краще. Його збираються переводити з реанімації в хірургічне відділення вже. Щодня хлопчику необхідно декілька флаконів альбуміну, який є у плазмі крові. Цей препарат допомагає Єгору відновлюватись. Його суточна норма для нього составляє 4-5 флаконів. Для того, щоб отримати цей препарат, кожна доза потрібен від 3 до 8 донорів. Усіх бажаючих здати плазму спочатку реєструють та беруть кров на аналіз. Під час збору відділяється частина плазми. Після процедури на її відновлення 18 годин. Стати донором може будь-який громадянин України, якому виповнилось 18. За декілька днів до здачі крові потрібно дотримуватись правильного харчування, не вживати алкоголь та не приймати ліки. У випадку виявлення важкої хвороби у донорстві відмовляють. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Напали на охоронця автостоянки та пограбували його. Прибувши на виклик, правоохоронці з'ясували, що на охоронця автостоянки напали 6 підлітків з палицями, побили його та забрали гроші. Поліція вирушила по гарячих слідах зловмисників. Невдовзі компанію помітили в одному із дворів і доставили до відділку поліції для проведення слідчих дій.
У Дніпрі сталася масштабна пожежа в районі Придніпровська. Горіла трава, чагарники і сухостій. На місце оперативно прибули пожежники. Площа загоряння – близько гектара, повідомляють у ДСНС області. У підпалі чагарника підозрюють шукачів металу, які намагаються випалити траву, щоб дістатися до труб зрошувальної системи. Сподівайся на краще, готуйся до найгіршого. Аби бути готовим до будь-якої надзвичайної ситуації, варто на випадок евакуації підготувати необхідні речі. Як зібрати тривожний рюкзак і що в нього покласти, дізнавалися наші журналісти. Знає, що має бути у тривожному рюкзаку атовець Іван Шувая. Аптечка, документи та їхні копії, ніж, запасний одяг – це те, що стане в нагоді в перші три дні надзвичайної ситуації. Каже, можна ще додати й незвичні для порятунку речі. Наприклад, презервативи – це досить така універсальна річ, знову ж таки, для збереження води, збереження якихось стерильних речей при пораненнях, знову ж таки, або не дай Боже, відірвалась кінцівка, також її можна тимчасово зберігати в презервативі. Тетяна на випадок надзвичайної ситуації готова. Розказує, тривожний рюкзак з усім необхідним вже зібраний. Ми живемо в еру катаклізмів, стихійні лиха, техногенні катастрофи, війна за 200 кілометрів від нас. Кожна людина має бути готова до того, що щось може статися біля її будинку. На жаль, дуже багато людей, вони живуть оманливо спокійно. Вони не розуміють реальної загрози, яка їх оточує. І оцей спокій, він може бути згубний в критичній ситуації. Рятувальний рюкзак універсальний. У ньому стандартний набір на випадок будь-яких катаклізмів. Погодні якісь умови можуть бути, мається на увазі там якийсь паводок, якась повінь, можливо, там сильний сніг, величезні замети, зомбі-апокаліпсис, що завгодно. Тобто сюди входить абсолютно все, і цей рюкзак буде корисним за будь-якої ситуації, за будь-яких обставин, коли треба вижити. Щоб вижити, неабияке значення має і вміння користуватися тим, що всередині тривожної торбинки. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Годину не працювали. У Дніпрі підприємці протестували проти зняття мораторію на перевірки. З 11 до 12 зачинили двері майже 200 крамниць, салонів краси, торговельних павільйонів. Вимагали знову ввести мораторій на перевірки представників малого та середнього бізнесу, відмінити закони номер 128 та 129. Вони зобов'язують використовувати у сфері торгівлі і послуг касові апарати, електронні чеки і кешбеки покупцям за невиданий чек. Те проверки, которые сейчас начались и начнутся далее, они носят просто-напросто уничтожительный характер. То есть они явно не призваны для того, чтобы улучшить качество обслуживания покупателей, да, улучшить какие-то процедуры. Это просто поборы. Понимаете, это еще один вид, скрытый вид такого налогообложения. На мерське крісло не зазіхає. Зараз йому більше до душі – мерія добрих справ. Новий очільник громадської ради при Дніпровській міськраді каже, об'єднання – така собі альтернативна мерія. І одне з її основних завдань – контролювати владу від імені громади, змушувати посадовців сумлінно виконувати муніципальні програми та якісно надавати комунальні послуги. Але роботу громадської ради треба перезавантажити і зробити її більш відкритою та дієвою. Два кандидати на одну посаду. Громадська рада при Дніпровській міській раді обрала нового очільника. Ним став підприємець і меценат Геннадій Корбан. Також рада розглянула низку організаційних та кадрових питань. Серед іншого, погодили посаду спікера. Він відповідатиме за інформаційний супровід роботи об'єднання, ведення сторінок у соцмережах та комунікацію з містянами. Вас треба піарити, хлопці, тому що ніхто не знає, чим ви займаєтесь тут. Тобто люди не знають, що можна прийти к вам. І вирішити якусь проблему. Вже найближчим часом у громадській раді з'явиться офіс. Сюди городяни зможуть звертатися по допомогу у вирішенні своїх проблем, каже Геннадій Корбан. Наголошує, він і не припиняв займатися громадською діяльністю та проєктами розвитку Дніпра. Тому одразу пристав на пропозицію ради увійти до її складу та продовжити цю роботу. Коли ти діловий, забезпечений чоловік, якщо ти нічого не робиш для тих, хто вокруг тебе, то деловитості твоєї, багатству твоєму, грош ціна. Я люблю цей город. Я хочу щось зробити для людей. І у мене є така можливість.
Я хочу їх поділитися. На прес-конференції голова громадської ради анонсував і відкриття великого культурного центру до Дня міста. Сказав, це буде альтернативний недержавний майданчик. Серед бажаючих долучитися до проєкту – культурне посольство Чехії та французький культурний центр. Найближчим часом оновлена рада збереться на чергове засідання, щоб ухвалити перспективний план роботи. Альона Вєтрова, Євген Кодонцов, Open News, телеканал «Відкритий». Великі мани замість маршруток. У Дніпрі автобуси великої міськості вийшли на черговий маршрут – 62-й. Наразі від Перемоги 6 до житлового масиву Калиновського курсують 10 машин. Якщо буде необхідність, кількість рухомого складу збільшать, зазначають у транспортному департаменті міськради. Деталі у нашому наступному сюжеті. Дмитро мешкає на житловому масиві «Перемога-6». Щодня добирається до роботи на лівий берег на громадському транспорті. Новим великим автобусам радіє. Каже, на 62-му маршруті проблеми з транспортом були завжди. До цього були маршрутки розбиті, вже старенькі і маловмістимі. На мій погляд, ці автобуси можуть, як говориться, оправдати себе і, як говориться, більше кількість людей перевозити на ту сторону. Пан Сергій частенько приїздить на 6-ту перемогу до друзів. Зізнається, поїздки у переповнених та некомфортних маршрутках приємності не додавали. Новенькими автобусами задоволений. Комфортно, швидко, акуратно, м'ягенько, не трясе, не воняє. Ось цими автобусами дуже доволен, тому що те, що їздило раніше, це було убого, грустно і плохо. Автобуси не нові, а були у використанні. Донедавна вони колесили Німеччиною, тепер згодилися на дніпровських дорогах. Кожна така машина вміщує до сотні пасажирів. В салоні м'які сидіння, зручні поручні і багато простору. Додають комфорту і пандуси, які автоматично опускаються. Це для людей з обмеженими можливостями. Водій Віталій за кермом новенького ману лише 3 дні. До цього весь час працював на маршрутках. Каже, різниця – небо й земля. Автобус краще тим, що, допустим, мені легше працювати по самому механічній частині. Тобто мені тут стоїть нажати ту кнопочку движення, і все. І в тупіки я її просто виключаю. І мені тільки газ, тормоз. З комфортом у водія і крісло. Твоє тіло, є подушки, які... надувають воду, щоб тобі удобно сидіти. Від Перемоги 6 до житлового масиву Калиновського курсують поки що 10 великих автобусів. Кількість рухомого складу планують збільшити, зазначають у транспортному департаменті міськради. Зараз у нас близько 40 маршрутів по місту, на яких хоча б 1-2-3 великих автобуси курсує. Це ті автобуси, які допомагають зараз у годину пік вивозити пасажирів з житлових масивів до центру або кудись далі. Та у нас зараз в планах є так зробити так, щоб усі автобуси на цих маршрутах вони були великої міськості. Наразі дніпрян перевозять уже 160 автобусів великої місткості. Наталія Москаленко, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Оновлення парку, трамваїв та автобусів, зниження тарифів на тепло, кошти для ОСББ та підтримка демобілізованих атовців. На черговій сесії Кам'янської міськради депутати розглянули майже 80 питань. Які рішення ухвалили – далі в сюжеті. Порядок денний чергової сесії Кам'янської міської ради був чималий. Важливих для розвитку міста питань багато. Серед найперших депутати розглянули програму розвитку громадського транспорту. Зокрема, дозволили міським комунальним підприємствам укласти угоди фінансового лізингу на розширення автобусного і трамвайного парків. Це стало можливим завдяки зменшенню вдвічі відсоткових ставок по кредитах. Хочу подякувати банкам, які пішли на зустріч, знизили з 18, наприклад, до 9, це по трамваям, до 12,5, з 23 по автобусам. І на сьогоднішній сесії ми надаємо право нашим комунальним підприємствам у Кам'янській міській раді продовжити процедуру лізингу закупівлі транспорту. На сьогодні це планується 30 автобусів, 6 трамваїв. Ухвалили депутати і низку змін до чинних міських програм. Корективи внесли до програми розвитку освіти про підтримку ОСББ та демобілізованих атовців. Крім того, запланували проєкти щодо поліпшення ситуації в соціально-економічному і культурному житті міста та в житлово-комунальній сфері. Зокрема, затвердили рішення, що сприятиме покращенню якості надання послуг з теплопостачання. Сьогодні ми не віддаємо в концесію ніяких підприємств, ми надаємо дозвіл на розпочаток процедури здійснення. Тобто буде сформована відповідальна комісія, може будь-який інвестор сюди прийти, бажаючий, у якого є порядка
там, ну, это огромная цифра, там порядка 150-190 миллионов для того, чтобы полностью провести реконструкцию этих котлов. И после того, как он предложит нормальные условия, это и снижение тарифов, и качественное виробництво тепла, комиссия может как принять это решение, так и не принять. Підсумовуючи, міський голова Кам'янського наголосив, головним критерієм передачі підприємств, що належать громаді, інвестору в концесію, тобто тимчасову експлуатацію, стане обітниця зменшити тарифи для населення та підвищити якість надання послуг з теплопостачання. Альона Вєтрова, Анастасія Васильєва, Ігор Василенко, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Незламні знову були у Дніпрі. Показ документальної короткометражки організувало Дніпровське відділення Спілки кінематографістів України. У переддень 8 березня зібрали жіночу аудиторію. У залі – волонтерки, військові, колишні в'язні концтаборів, громадські активісти. У центрі кінострічки незламні доля трьох українських жінок, які побували у полоні ДНР. Але фільм не лише про війну. Автори проєкту намагалися відтворити і один день зі звичайного життя героїнь. Показали, як турбуються про близьких, чим вони займаються на роботі. Героїні стрічки Анна Сергеєва і Ірина Довгань – волонтерки. Анна Ілющенкова – медсестра добровольчого батальйону. Усі вони – жертви війни, говорить режисерка фільму Ольга Волинська. Ми робили цей фільм для того, щоб привернути увагу до колишніх полонених, яких в Україні більше 3000, і показати, що нині полону – це, на жаль, лишається реальністю страшної України, що в Україні не громадянська війна, як це говорить російська пропаганда, а російська збройна агресія, і що вона триває. Знаходилися вони вдома, вони його розірвали і зав'язали бальзам. На війні волонтерки всіляко допомагали українським бійцям. Потрапивши ж до полону у невизнаній ДНР, зіткнулися зі справжнім жахіттям. Щоденні знущання, тортури і побої. Те, з чим вони зіштовхнулися, це були справжні жахіття, тому що вони зізналися, що жодна з них не вірила, що вийде з полону і що залишиться живою. А кожну з них погрожували вбити, і вони вже однією ногою, можна сказати, стояли над загибелью. Після полону жінки-героїні ведуть звичайне життя. Працюють, зустрічаються з друзями, займаються спортом і також проходять комплекс медичної і психологічної реабілітації. Колишні полонені потребують комплексної медичної, соціальної, правової підтримки, яка вже зараз, от на цей момент, вже майже через рік після виходу фільму, починає реалізовуватися. Ми хотіли показати, що наші жінки настільки сильні, що навіть переживши страшні речі у полоні, вони продовжують займатися тим, чим займалися до полону. Від фільму глядачів перехоплює подих. Вони не приховують своїх сліз. Доля трьох волонтерок торкнулася душі кожного в залі. Це дійсно страшно. Такі правдиві історії. Нужно, чтобы больше людей о них знало, потому что действительно, что то, что знают об этом военные волонтеры, мы и так знаем, что мы воюем с Россией. Мне это очень близко и понятно, поскольку я сама малолетний узник фашистских концлагерей, поскольку я являюсь жертвой сталинизма, я хорошо знаю не понаслышке, а по первоисточникам, что происходило и сколько раз переписывалась история. За рік документальний фільм «Незламні» побачили тисячі людей. Він відгукнувся в серці кожного глядача. Показ стрічки з успіхом пройшов як в Україні, так і за кордоном. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Викрадена картина на реставрації в Києві. Йдеться про полотно Михайла Паніна. Таємний виїзд Івана Грозного перед опричниною, яке зникло із Дніпровського художнього музею під час Другої світової. Згодом картина знайшлася в Америці, де її вирішили виставити на аукціон. Незабаром Федеральне бюро розслідувань США вилучило полотно, а власникам твору довелося відмовитися від прав на нього. Картина «Таємний виїзд Івана Грозного» була серед 64 експонатів, показаних в день відкриття Дніпровського художнього музею в 1914 році. Незабаром реставроване полотно повернеться додому. Ми повертаємо свою спадщину. Це наша історія,
це наші художники, це ті твори мистецтва, які мають повернутися в свою домівку. На сьогодні це дуже важливо для України, і з точки зору художньої, і з точки зору актуальності історії, вона буде мати дуже серйозні такі важі для нашої України. Бадмінтон у Дніпрі. На спортивному майданчику зійшлися майстри ракетки і волана. 8 команд, а це понад 300 студентів закладів вищої освіти, змагалися за медалі міської спартакіади. Спортивні баталії бачив наш В'ячеслав Куліш. 16-річний Данило не знає собі рівних на цьому турнірі. Студент Дніпровського коледжу радіоелектроніки переміг свого суперника у двох партіях із сухим рахунком 21-0. Каже, секрет простий. Надо атаковать больше и не набрасывать желательно. И просто держать волан, чтобы соперник ошибся. Ну и самому забивать. Данило захоплюється бадмінтоном із дитинства і мріє стати профі. Я начал здесь с самого детства, и мне понравилось, как во дворе мы играли, и потом мне пришлось сюда пойти, и мне понравилось. Поэтому я начал заниматься бадмінтоном. А ось для триразової чемпіонки турніру Анастасії бадмінтон – це просто хобі, яке приносить задоволення. Ні разу ми ще не програли за ці 3 роки, що я тут учусь, ні одної гри. Раніше я займалася професіонально, але потім як-то це переросло просто в хобі і все. Іноді граю. У турнірі чоловіки і жінки змагалися в одиночному розряді, а також у міксті. Потім найкращих командному і особистому заліках відзначили призами і медалями. Перше місце вкотре в активі Дніпровського коледжу радіоелектроніки. Друге і третє місця посіли транспортно-економічний та індустріальний коледжі. Я вважаю, що студенти повинні бути розвинутими не тільки в науках, але й в спорті. Це їм надає змогу і вивчати всі предмети на високому рівні і, звичайно ж, підтримувати здоров'я нації на належному рівні. Вже 19 березня студенти зіграють у настільний теніс. Змагання пройдуть у спорткомплексі медичного коледжу. В'ячеслав Куліш, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з «Відкритим» і до зустрічі у наступному ефірі.